1909 році в Коломиї було збудовано газівню. Для чого використовувався газ, який газопроводом підводився до центральних коломийських вулиць? Це, напевно, для опалення? Ні, відповідь неправильна. Ось так на запитання ведучої відповідали учасники трьох команд – коломийські панянки, коломийські юристи та куркулі. Вони мали назвати схований у скрині предмет, пояснити, для чого на початку 20-го століття використовували в Коломиї газ та багато різних завдань, пов'язаних з минулим та сьогоденням міста. В наш непростий час розуміємо, наскільки важливо знати історію. Історію своєї держави, історію свого міста чи села і своєї родини. А вивчати цю історію можна із підручників, із дуже цікавих фільмів, які тепер є в Ютубі. Можна також і під час відвідання музею, а можна і граючи в гру, зокрема в інтелектуальну гру «Коломийські загадки», яка сьогодні відбуватиметься в музеї історії міста Коломиї з участю студентів економіко-правового коледжу. Команди за номерами самі обирали питання, тому успіх у грі залежав не лише від знань, логічного мислення і удачі. Тексти питань і правильні відповіді, доповнені світлинами, проєктувалися на екран. В одній із команд активно грала Іванна Квартюк. Я зацікавлена у тому, щоб більше дізнатися про місто, в якому я живу. Також ми готувалися групою до цього коледжу. Ми також цього тижня, декілька днів тому, приходили до музею. У нас тут була екскурсія, нам багато чого розказали нового і пізнавального. Також нас у коледжі дуже багато розказують і готують до цього. Присутні в залі не нудьгували, а активно долучалися до гри. Команда-переможець «Коломийські юристи» отримала приз від музею. Краєзнавчі книжкові видання, набір листівок та фото команди у старій коломийській газеті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».